Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Я, напевно, не помилюся, коли скажу, що чи не кожному з вас з дитинства знайомі рядочки Тараса Григоровича Шевченка. А він сказав і написав: «Ну що б здавалося слова? Слова та голос більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує». Тарас Шевченко. Але я не впевнена, що кожен, особливо з молодих батьків, знає про те, що вже на 5-му місяці від зачаття дитятко в утробі матері відчуває слово, його ауру, його вібрацію. І від того, яким є те слово, залежить не тільки мовлення самої дитини в майбутньому, залежить характер і залежить доля дитини. Ось чому нам особливо треба бути уважним до того, що ми кажемо, як ми розмовляємо і навіть про що ми думаємо. Адже ми маємо справу з енергією великої сили. Вона невидима, але вона є. Бо ж не даремно сказано, спочатку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог. Трапилась мені до рук одна дивовижна, давно вже, але я так чогось її мало звертала на це увагу, а сьогодні прийшла пора ознайомити вас із баладою про мову. А вона така балада, дуже реальна, дуже правдива, дуже повчальна і ще більше, можна сказати. Автор – великий педагог сучасності Шалва Амонашвілі. І ось, що він пише? Він вкладає дуже розумні, мудрі істини у вуста ще ненародженого, чуєте, малюка. І над цим варто задуматись кожному. Я так думаю, я так вважаю. Ось, що він каже. Той малюк наче промовляє до дорослих: «Прошу вас, бережіть мене, бережіть у мені мою майбутню мову». Ви почули? Коли мама з татом лаються, я лякаюся. Коли гримить індустріальна музика, мені хочеться кудись сховатися. Коли ви вмикаєте телевізор і переглядаєте фільми, де кричать, горлають, лихословлять, стріляють, підривають і вбивають, я зіщулююсь. Мені хочеться затулити вуха руками, мені хочеться повернутися назад, на небеса. У мене від грубих шумових потоків прискорюється биття серця. Частіше є пульс, у мені змінюється хімічний склад крові. Моя мовна здатність поступово звикає, до грубості, хамства. Мій характер схиляється до дратівливості. І усе це виявиться в мені тоді, коли мені буде 2-3 рочки, а ми кажемо, чого такі діти, коли мені виповниться 12-14 років. І тоді ви звинувачуватимете мене, але не будете згадувати, як самі до мого народження сприяли спотворенню моєї мови і мого характеру. Прошу вас,
не поводьтеся так. А як? Виникає запитання, правда? Відповідь. Якщо ваша мова добра, якщо музика, яку ви слухаєте, велична, це радує мене. Я готовий усотувати ці звукові потоки. Нехай мама читає гарні книги, слухає гарну музику, нехай думає про прекрасне. А тато нехай любить маму і не шкодує добрих слів для неї. Нехай вони обговорюють мій прихід з почуттям радісного очікування. Я умиротворений, коли тато, приклавши вухо до животика мами, розмовляє зі мною, говорить, як любить мене, яка в нас гарна і добра мама. У цей час я виховуюсь, моя мовна здатність одержує імпульси для моєї майбутньої гарної мови і майбутньої світлої долі. То що ж залишається? Мені залишається просто побажати вам любити мову, насолоджуватись її милозвучністю, брати книги, які в нашій бібліотеці багато є, читати поради про культуру слова, про як читати українською і інші на виставочці. І дійсно, хай наша мова звучить, хай наша мова несе тільки радість, радість спілкування. Щасти вам у цьому!